відзвітували про свою роботу і військові з роти ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Вони знищили російський танк Т-72Б3. Такі кадри можна зараз ширяться мережею, на них можна побачити, як безпілотник наздоганяє танк, урожає його в менш захищену задню частину башти, де, власне, розташований боєкомплект. І в результаті машина відразу починає горіти, просто розлітається на шматки. А я, до речі, бачив це відео вже коли знімали, після того, як він вигорів повністю, і знімали його залишки росіяни. І вони казали, та це страх.